Росія хоче закінчити війну в Україні до 2026 року, перш ніж імовірні середньострокові та довгострокові санкції почнуть суттєво погіршувати спроможність РФІ вести війну проти України. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Мовляв, до швидких дій Росію підштовхують потенційні проблеми, які виникнуть внаслідок дії санкцій та потреби мобілізації. Росія, ймовірно, зіткнеться з дедалі більшими проблемами у виробництві та закупівлі матеріальних засобів, необхідних для війни в Україні. І Кремль, ймовірно, ще більше залежатиме від іноземних партнерів для задоволення своїх матеріальних потреб. Залишається незрозумілим, чи відповість Путін новим раундом мобілізації, якщо зіткнеться з іще однією кризою. Аналогічною або серйознішою за кризу, з якою Кремль зіткнувся восени 2022 року. Йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Про прагнення Росії завершити війну до початку 2026 року своєю перемогою напередодні заявив і керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов. За його словами, Російська Федерація прогнозує, що всі проблеми у них почнуться влітку 2025 року, зокрема в економіці та необхідності мобілізації, оскільки, мовляв, у Росії дедалі гостріше звучить питання набору в армію. Водночас, за оцінкою аналітиків Інституту вивчення війни, керівництво Російської Федерації не оголошує ще одну часткову мобілізацію через страх суспільного невдоволення. Однак, незважаючи на бажання уникнути внутрішньої дестабілізації, Путін зберігає можливість оголосити ще один раунд мобілізації. Також у звіті аналітики зазначають, що влада Росії останнім часом активізувала військову співпрацю з Північною Кореєю. Мовляв, поглиблення військового партнерства Російської Федерації з Північною Кореєю є символом відносин, які Росія прагне створити з Іраном, Китайською Народною Республікою та іншими бажаними партнерами. Максим Турчинський, телеканал НТА.